Вибори в Держдуму Росії в окупованому Криму нелегітимні. Це складова агресії проти України. Про це заявила прес-секретар української МЗС Мар'яна Беца. Крім того, це порушення Женевської конвенції 49-го року, згідно з якою країна-окупант не може примушувати населення окупованих територій до виборів у свої державні структури. Подібної думки глава Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров. Напередодні він закликав кримчан не брати участь у голосуванні, а Верховна Рада України звернулася до парламентів світу не визнавати російські вибори у Криму. У Європарламенті назвали вибори черговим цинічним порушенням територіальної цілісності України і наголосили, що не визнають депутатів, обраних за мажоритаркою в Криму. Плани Росії відновити наддержаву не змінилися, і Україна є ключовим регіоном у цьому проєкті. Про це заявив екс-президент Польщі Олександр Квасневський, підбиваючи підсумки 13-ї зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Він зазначив, що прогнози, зроблені кілька років тому, збуваються. Конфлікт на Донбасі намагаються заморозити, мінські домовленості не виконуються, кожен день гинуть люди. У цій ситуації Україні дуже важлива міжнародна підтримка, як у боротьбі з агресором, так і в проведенні реформ. Боротьба триває, наголосив Квасневський, і закликав світове співтовариство продовжити зусилля, щоб Україна стала невід'ємною частиною європейської сім'ї. Найгірше в тому, що все менше зацікавленості з боку українських союзників, особливо Євросоюзу і США. Україна є випробуванням для демократичних сил у світі того, наскільки ми хочемо боротися за такі основоположні цінності, як демократія, незалежність, громадянське суспільство. Нормандська четвірка може зустрітися у жовтні. Про це заявив міністр закордонних справ та міжнародного розвитку Франції Жан-Марк Херо. Також він акцентував на припиненні вогню на Донбасі. Нагадаємо, про путінські бойовики продовжують порушувати режим тиші, найгарячіше на Донецькому напрямку. Доля вибрала нас. У столиці України відбувся фестиваль патріотичної пісні. Ветерани Афганістану і АТО музикою розповіли своє бачення війни. В основі більшості текстів – реальні події. Деякі учасники пройшли через події на Майдані. Це й вилилося у їхні пісні. На фестивалі звучали твори як російською, так і українською. Проте мова суті пісні не змінила, кажуть організатори. Адже саме музика сповідує те, що батьківщина, Україна у нас одна. І крім нас, захистити її нікому. У Києві розпочався чемпіонат світу тілоохоронців. Україну на змаганнях представляють по дві жіночі та чоловічі команди. Протягом наступних кількох днів за звання кращих змагатимуться бодігарди із 9 країн світу. Стрілянина та вибухи. Ось таким іноді стикаються професійні тілоохоронці у повсякденному житті. Запевняють, для цієї складної та небезпечної роботи потрібна серйозна витримка та увага. Перший етап змагань – це піший супровід. Учасники мають вивести особу, яку охороняють, з авто та провести через натовп людей, уникаючи небезпеки. Україна завоювала 117 медалей на Паралімпійських іграх в Ріо. Таким чином наша збірна перевершила останній рекорд. 84 медалі здобуті на попередніх іграх в Лондоні у 2012 році. Із Бразилії спортсмени-паралімпійці привезуть 41 золото, 37 срібних і 39 бронзових медалей. У загальномедальному заліку Україна фінішувала на третьому місці. Найбільше нагород завоювали спортсмени Китаю – 237. Другими стали британці, у них 147 нагород. Змагання вже закінчилися. Попереду церемонія урочистого закриття ігор.